Всім привіт! Нещодавно ми купили у Аврорі ось таку цікаву штуку. Це гіпсовий блок для розкопок. Раніше я бачила такі тільки з динозаврами або з камінчиками, а це з колекцією автомобільчиків. Принцип дії точно такий самий, як і в інших, але знайти всередині можна колекцію автомобілів. Коштувала вона всього 99 гривень, і, до речі, я досі бачу її у продажі в Аврорі. Хто любить подібні штуки, особливо для хлопчиків, милости просимо купувати. Упаковка картонна, звичайна, з віконечком прозорим. Є інструкція, що треба робити. Ну, здається, мені не зрозуміти тут дуже важко, що це треба з цим робити. Всередині в комплектацію входять, власне, ковирялки, якими ми будемо видобувати наш автомобіль з цього гіпса. Чесно кажучи, ковирялки не дуже зручні, оскільки гіпс об'єктивно треба розмочувати для того, щоб його розковиряти більш-менш швидко. А тут малесенька така паличка-ковирялка і пензлик, щіточка. А щіточка то наша. Але ковирялка в цілому непогана, досить така гостренька, але при цьому вона нікого не поранить, тому що вона пластмасова. І цих два агрегати цілком достатньо для того, щоб це діло розковиряти. І ось такий гіпсовий блок сантиметрів 10 в довжину. Почали ми з того, що просто розмочили його у водичці. На даному етапі все дуже культурно, чистенько і гарненько, чесно кажучи. І на цьому моменті починається бруд. Тому тим, хто за чистоту і порядок в домі, ця штука явно не сподобається. Плюс оцей синій колір гіпса в'їдається у все. Ота жовтенька мисочка, в якій в мене стояла водичка, була цим ділом зіпсована. Тому що гіпс пофарбував воду, а вода пофарбувала миску. Вона пластмасова і пориста. До речі, ковиряла моя дитина цю штуку десь хвилин 40. І ось, за результатом, ми в такому целофановому кульочку отримуємо машинку. Це звичайна, стандартна, така китайська моделька автомобіля з типу металевим корпусом і пластмасовими деталями всіма іншими. По якості вона дуже класно, до речі, пофарбована, як для своєї дешевизни дуже гарно зроблена. І малий грається вже на тижні два. Семирічна дитина ще поки що його не роздовбала, що не може не радувати. Тож ця штука з Аврори для дитини виявилась реально класною, прикольною. І, чесно кажучи, якби там був щось інше, то це і дорослим було би цікаво, а не тільки семирічній дитині.